Друзі, сьогодні про прибуткові угоди. Презентацію підготував про 26 тейк-профітів. Із них виділив 3 рубрики. Все це зібрано із 4 місяців. Загалом було угод 67. Вінрейт і прибуток ви знаєте з минулих презентацій, якщо ви їх дивились. Якщо не дивились, то подивіться. Йдемо далі. Все це теж зібрав я в Obsidian, хоча я минулого разу не казав, це можна збирати в будь-яких програмах, Figma, просто папка, в будь-чому, де ви можете якось це структурувати. Але в папках не дуже зручно, не дуже можна, але не дуже зручно, через те, що ви не бачите відразу всіх відкритих угод і не можете якось це, скажімо так, дослідити більш детально. Це як на мою думку. Але я збираю це все в Obsidian. Які це 3 рубрики? Лондон забирає ліквідність вчорашнього дня. Лондон забирає ліквідність Азії плюс якась POI. І Нью-Йорк забирає ліквідність Лондона. Зараз я в швидкому форматі покажу вам всі свої 26 угод. Я думаю, на них точно, це буде дуже цікаво. Я б сказав, що це цікавіше, ніж стоп-лоси, тому що, стоп-лоси це таке, це стоп-лоси. Да, ми на них вчимося, але тейк теж дуже корисний. Не теж, я би сказав, більш корисний, тому що ви побачите, де конкретно я беру угоди, як я заходжу. І про це я зараз вам розповім. Тому сідайте зручніше, чайок, кофійок і поїхали. Я ще хочу сказати, що буду швидко все ж таки мотати, не затягувати відео на півгодини. Якщо вам захочеться, зупиніть на паузу, дослідіть угоду більш детально для себе, може скріншоти якісь поробити тощо. Починаємо з Лондона, який забирає ліквідність вчорашнього дня. Таких угод мене було 12% від цього обсягу, тобто їх було не дуже багато. Які це угоди? Приблизно так це виглядає, коли відкривається Лондон, забирає ліквідність минулого дня, яку, в принципі, сформована. Вона може бути будь-яка ліквідність, це може бути лой якоїсь сесії, Нью-Йорка, Лондона, або, скажімо так, вже Сідней, який тут відкривається, тобто забирає 2 ліквідності, і я відкриваю тут угоду. Конкретно в цій угоді, так як я зараз торгую 2 пропа, свій основний і проп за 10 тисяч, який тестовий, так вийшло, що основний я закрив в плюс там $200 невеличко, а десятку я закрив отут на хаях, тому що я побачу, що є супротив в Азію. І, в принципі, Азія завжди, лой, центри, хай, завжди це супротив і підтримка. І буває таке, що інколи ціна її, на жаль, не пробиває. Тому тут я на одному закрився нормально, скажімо так, майже там 1 до 8, 1 до 7, а інший, звісно, можна сказати, що по безубитку. Нічого. І далі. Так само, я не пам'ятаю, яка там точно вже була ліквідність, але це точно була минула ліквідність. Тут забрали ще, звичайно, ми трошечки Азії. В цілому чистий такий класна угода, гарний свіп. Прям явно видно, що ми розвертаємось. І, в принципі, все. Тут злам структури, я заходжу, стоп-лосс за максимум, за фрактал, і забираю свої 1 до 2. В наступних відео я вам зніму, як я зараз конкретно відкриваю угоду на LTF. Тобто зараз ми з вами подивимося старший таймфрейм. Наступні відео я буду вам говорити вже про LTF. І це буде не звіт, це буде більш такий, може бути, череда якихось відео, де я буду казати, чому я так конкретно став відкривати угоди. Так само минулий день лой Нью-Йорка забирається, одним потоком йде, відкриваю тут угоду. 1 до 2, теж там, трошечки вище Азії. Я маю на увазі, мінімум Азії, я закриваю 1 до 2 і все. Дуже проста угода. Все класно. Наступне, це коли Лондон забирає ліквідність Азії плюс якась POI. Що таке POI? В принципі, тут теж можна назвати забирає Азію, плюс POI. Але все ж таки, я вирішив, що це трошечки не підходить, тому що Азію ми забрали давно, скажімо так, вже пройшло декілька годин. І тільки
ми на цій ліквідності вже ж таки розвертаємось. Тобто, понятно, що Азію ми забираємо, звісно, але в цілому вона на угоду нам ніяк не впливає. Що тут? Це, в принципі, в даному випадку це ордер-блок. Тобто ми будуємо канал несхідний, забирається максимум Азії, заходимо в ордер-блок, все, я беру шорт з ціллю там 2R базові і все, навіть нижче не тягнув, хоча ціна, здається, якщо не помиляюсь, я не пам'ятаю точно, але здається, пішла набагато нижче. Наступна угода. Тут заходив тільки від Азії. Чому? Тому що у нас до цього був сильний тренд шортовий. У нас є дисбаланс на фоні. Ціна від таких дисбалансів дуже часто розвертається. Тобто він тут в мене був як просто допоміжний фактор. І знизу у нас є шикарна наклонка в виді ліквідності, в яку я, в принципі, тут вже я в неї конкретно цілився. Тому що, опять-таки, тренд. Забрали ліквідність, ну, тобто варіантів інших не було. Тут тільки забирати цю ліквідність. Все. Теж дуже швидка, проста угода, класна, додати навіть нічого. Наступна угода. Це ми забираємо ну, я ж назвав відео, не відео, вибачте, да, забираємо ліквідність Азії або плюс пої. Тут без плюса, скажімо так, тому що тут забрали в Лондоні тільки ліквідність Азії. Цей максимум і цей максимум забрали. Теж, так як шортова структура, просто тягнув на продовження 1 до 3, здається, тут, якщо не помиляюсь, я теж забрав. Теж дуже проста угода через бос. Все. Чому не чекав цього? Тому що тут дали то, що тут дають угоду. Все. Тому цього і не чекав. Йдемо далі. Ось ця угода. Забирається Азія. Вона тут, звісно, не дуже важлива, не прям супер важлива. Та й зараз я бачу, що на зараз цей блок не супер сильний був, але, ну, скажімо так, мені тут підвезло. Тому що це кат, тут дуже велика Азія, я би дуже акуратно відносився до такої Азії. Немає стоп-лосів, багато стоп-лосів над Азією, важливих таких, як мені потрібно. Ринок так не сформувався. І ордер-блок, він знімав ліквідність, але сильного виходу від нього немає, і маніпуляцій перед ним немає. Тому я вважаю, що це просто реально тут мені в мою сторону пішов ринок. Так, як таку, скажімо так, таку погоду я б зараз я б її не відкривав. Я би це пропустив. Йдемо далі. Майже така сама угода. Забирається Азія, забирається якийсь невеличкий відкат, ордер-блок, і в принципі тут забирається лонг. Теж 2 ери забираю. Там короткий такий бос був, тому до Азії вдалося забрати. Ну, бачите, я демонструю вам деякі угоди з ордер-блоками, але ось такі, але, в принципі, якщо ви дивились минулий звіт, то, опять-таки, я показую вам плюсові блоки, тому, вони не дуже гарно працюють, в принципі, всі блоки, які я торгую. Тобто їх, якщо торгувати, то краще тільки по тренду. Наступна угода – це теж схожа угода, таку я вам попереду вже показував, коли в нас просто забирається внутрішня ліквідність ринку. Тобто Лондон забирає ліквідність, ось він тут зробив, скажімо так, пробой, дав шорт, забирає ліквідність з відкриття, забирає ліквідність Франкфурта і частину сесії Азії. Плюс це ще припадає на центр Азії, відпрацьовує шикарно. Теж, хто дивився минулий звіт, пам'ятаєте, там були такі рівні, які настакані декілька разів, і де мене виносило. От порівняйте їх з цими рівнями, ви побачите для себе закономірність, що тут у нас є важливі стоп-лоси, які не були зняті. А в тих угодах, де я вам показував рівень, який дав мені стоп-лос, там якраз цього не було. От побачите і, думаю, для себе щось корисне підчеркнете. Йдемо далі. Така точна угода, коротше. Хлопці, дівчата, така точна угода нічим не відрізняється, тільки тим, що тут, що класно, що тут у нас ще й купа ліквідності. Тобто, якщо в попередній угоді, вона, звісно, тут була, в лої, куди я і цілився, але коли в тебе отак прям купа фракталів, таких мікровідкатів там на М5 на якихось, то це ще краще. Ще краще. І тут, що тут можна було цілитись нижче, але я працював там по своїм локальним цілям, та і все. Що тут по циклу дня відпрацював, що тут по циклу дня відпрацював. От. І я би сказав, такий основний сетап, основна угода, яку я дуже часто торгую, це коли Нью-Йорк забирає ліквідність.
Він закумулював мені більше всього і тейків, і більше всього, ну, бачите, 62% я торгую в Нью-Йоркі, да, тобто цих угод було проторговано аж 60% від всього обсягу, із всіх 25 тейків, да, чи скільки там. Як це виглядає? Виглядає це приблизно так. Коли Лондон просто акумулює, да, або формує якусь ліквідність, відкривається сесія Нью-Йорка о 3:00, я чекаю забрання ліквідності Нью-Йорка, ой, вибачте, Лондона, да, Нью-Йорком, і все. І беру угоду з цілями 1 до 2. Якщо структурно мені дозволяє, я можу взяти на продовження. Але тут, в даному випадку, бачите, був контртренд, в мене угода в контртренд. Але я не міг тут просто це не взяти, тому що ну дуже класний знову такий рівень. Ми його шикарно забираємо. Опять там гарний злам. Тому ну, просто не міг не забрати. Я бачив ще ці цілі. На жаль, ринок до них не пішов. Але для себе, опять-таки, для себе я забирав якусь там ну, 1 до 2 і все. Тут, здається, теж на одному пропі на одному пропі я закрив, а на десятки, ну це стара угода, це 13. Да, стара угода. Коротше, я хочу сказати про те, що мене не закрило спредом. Просто тричі от спускались, спредом не закрило. Ну, був не біля комп'ютера, моя помилка. Наступна угода майже така сама, тільки трохи менше ліквідності. Тут так, є відкат в Лондоні, який забирає Нью-Йорк і падає просто камнем вниз. Шортова структура в мене тут по структурі, по циклу дня, все шикарно відпрацьовує. Тобто відкриття Лондона, да, воно о 10-й, воно знаходиться ось тут, якщо да, бачите. Але важливо, де знаходяться стоп-лоси. Це важливо. Тобто нам сам факт не важливо, ну, не сам факт сесії, де відкрився, да, а де стоять стоп-лоси в цій сесії. От вони якраз стоять отут. На це я і цілився. Хтось тут, може, лонги затискав, бо якийсь пробой побачив, але в цілому це маніпуляція, яка робить, заганяє спочатку шортистів, да, стоп-лоси шортистів, потім відстаплює шортистів, заганяє лонгістів, тому що хтось для себе бачить пробой тут, стоп-лоси. Тобто, скажімо так, тут відстопили і тут відстопили, а я якраз з алгоритмом стараюсь забирати такі угоди. Тобто така маніпуляція, ну, стараюсь її постійно торгувати, якщо вдається взяти. Наступна угода, ну, майже те саме, тобто тут всі угоди, вони майже однакові. Нью-Йорк, коли забирає ліквідність. Була зроблена акумуляція, яка забрала сесію Лондона, і так вийшло, що тут в акумуляції не зробили злама структури. Після цієї акумуляції зробили такий, скажімо так, в общем, тут така, знаєте, локальна AMD, тобто акумуляція, маніпуляція, да, і дистрибуція. Після цього свіпа на останній свічці зробили бос, я заходжу, стоп за фрактал, тейк, все. Ну, тут додати навіть нічого. Наступна угода. Тут, звісно, вже побільше Нью-Йорк забирає. Він, я би сказав, що забирає вже і сесію Лондона, і частину діапазону ліквідності Азії. Оце дуже важливо. Оцей максимум, оцей фрактал, він не забрав ліквідність всієї Азії. Тому що у нас стоп-лоси над Азією і, в принципі, стоп-лоси, вони завжди ставляться в діапазоні. От якраз оцей максимум і забрав всі стоп-лоси з Азії і з Лондона. Така сама маніпуляція, як я вам до цього показував, що загнали спочатку в шорти, що в Азію тут заганяли, і тут локально заганяли, і тут в Лондоні потім заганяли. Да, хотілося б трохи красивіше, але локально заганяли. Все це відстопили, загнали лонгістів, стоп-лоси лонгістів, хто тут хотів лонгувати, все. Тобто я просто зашортив тут і все. Да, контртренд, але знову-таки ну, була дуже класна ліквідність, і ну, і все. І в цей в лой зашортив. Наступна угода. Нью-Йорк, да, не було тут Лондона, на жаль, але тут Нью-Йорк забирає гарний відкат самої Азії. Угода, ви бачите, дуже коротка, хоча потенціал був набагато більший. Здається, там навіть ми і далі пішли. Додати, в принципі, тут нічого. Відкриття Нью-Йорка. Просто дивіться, тут таке діло, що зранку немає що торгувати. Мені, наприклад. От таке я не дивлюсь. Отут, якщо ви думаєте, що можна взяти шорт, таке я не дивлюсь. Для мене це нічого. Тому
Все. Оцю ліквідність не цікаво. Тобто Лондон сам себе коли свіпає, мені таке не цікаво. Коли він свіпає своє відкриття і ще якась ліквідність є, да, тоді може це цікаво. В даному випадку, хтось би сказав, да, чого ти тут не лонгонув? Просто тут немає тої ліквідності, яку я для себе шукаю. От і все. Далі ринок пішов. Да, я розумію, що ми вже забрали трохи тут, забрали вже тут багато ліквідності. Тому що лонгістів ось більше і більше, ось дивіться, боси були. І тепер ми забрали як мінімум 2 групи людей, які відкривали лонги. І все. І від серіалу я стараюсь забрати свій лонг. Тобто цілитись можна було взагалі, в принципі, в цей хай. Не завжди це працює. Буває таке, звісно, ринок не завжди доходить, але в цілому на дистанції це працює гарно. Я не пам'ятаю, яка тут була структура. Наступна угода. Нью-Йорк. Тут була ризикова угода, тому що я стараюся все-таки брати такий, знаєте, або короткий якийсь свіп, не короткий свіп, а коротше, коли ринок працює з конкретною ліквідністю. Тут ми вже, скажімо так, пішли оці пересвіпи. В такі я угоди дуже рідко заходжу. Дуже рідко. Але знову таки, через те, що тут були маніпуляції, я розумів, що зараз тут відбувається. Тут, воно все зеркально. Дивіться, ось знову, да? Шортистів загнали, хтось заходить і по фітілям. Можете навіть не сумніватися. Тобто тут купа стоп-лосів тих, хто шортить ринок. Забирається преймаркет Нью-Йорка. Сам Нью-Йорк навіть трохи далі заходить. Тобто тут вже на цих хаях таймфрейми такі, як годинка, 4-годинка, для них це вже бос в лонг. І їхні стоп-лоси будуть ось тут. Розумієте? Хтось скаже, хто так заходить, відкриваючи угоду тут, ставлячи тут стоп-лос, повірте мені. Таких трейдерів дуже-дуже багато. Ми просто не знаємо всіх стратегій, я маю на увазі, як інші трейдери торгують. Є такі трейди, які торгуються один до одного в технічному аналізі, просто через оці пробої, і люди торгують не М15, не М10, не М5, а торгують якісь годинні, 4-годинні або денні взагалі угоди. Тому, тобто тут є ліквідність, це факт. Коли їх відстопили, були пробої, ліквідність була тут. Але я забрав знову-таки свої там цілі, все. Хоча ринок я не пам'ятаю, я думаю, що він пішов і далі, тому що тут є стоп-лоси. А якщо не відразу, то через якийсь там відрізок часу. Наступна угода – це коли Нью-Йорк забирає тільки ліквідність Лондона. Ось теж, дивіться, відкіля я знав, що конкретно треба заходити тут. Друзі, не відкіля. В мене є 2 локальні зони, від яких мені цікаво зайти. Тобто від мене відкривається Нью-Йорк, мені цікаво зайти або від зняття ліквідності лой сесії Лондона, або від лоя сесії Франкфурта. Все, нижче мені там, цікаво, але вже не в цьому варіанті. Тому в мене є 2 пої, і я чекаю просто, де ринок буде мені давати угоду і все. Тобто він, слава Богу, не робив тут ніяких маніпуляцій. Він прийшов, забрав конкретну ліквідність, зробив бос, я відкрив угоду, стоп-лос, take profit на подвійні максимуми. Все. Навіть нічого не треба щось там воєнного придумати. Дуже проста угода, і вони всі минулі, вони всі схожі одна на одну. І це щодня всі оці тейки, що я вам зараз показую, це розібрано зранку або розібрано ближче до Нью-Йорка. Всі ці угоди в Діскорді я демонструю, показую. Хлопці теж якісь з них беруть, якісь не беруть. Теж, тому що не всі бувають там онлайн і таке інше. Тому, якщо ви торгуєте самі, вам хочеться в когось повчитись, або якісь ком'юніті для вас там... Є такі ком'юніті, дуже дорогі. В мій Discord коштує всього-навсього 1000 гривень на місяць. Підписуйтесь в Telegram, там є посилання на Discord. Долучайтесь, дивіться. Там навіть є 3 дні безкоштовних, де ви можете просто посидіти, подивитись, чи підходить це вам. Угоду чому взяв таку коротку? Тому що була новина о 15:00. Брав її, знову-таки брав, коли Нью-Йорк вже... Тут не зовсім, звісно, супер трейд, тому що тут просто ліквідність такого, знаєте, Сіднея, і вона не супер важлива, і відкат тут малий. Але в цілому мені що сподобалось, що
що тут Азія набудувала дуже багато ліквідності. Минулий день там був по ліквідності, плюс тут наклонка в нас будується, і тому. І ще такий момент був, що або ця ліквідність, да, або вже тоді відпускати і десь там аж шукати, і все. Ринок підійшов, забрав шорт, бос, відкрив стоп-лос і забрав тут тейк один до одного. Чому? Тому що через там буквально 10 хвилин була новина. Я думав, що ринок там сходить, встигне. Ні. Скільки забрав. Наступна угода. Ця угода була через ResSwap. Вона була в ітогі прибутковою. Так не робіть. Я стараюсь так не робити, але просто от буває, коли, знаєте, момент такий, що ти розумієш, що тут повинен бути прибутковий трейд. От я не знаю, це якесь в мене таке рідко буває, але от прям ти відчуваєш, що ти тут все зробив правильно, проаналізував все правильно. Це просто маніпуляція чисто локальна. І от що тут і було. І сьогодні, до речі, у мене теж така була угода, я вам зараз наприкінці її теж покажу. Вона не зайшла вже в презентацію, я от конкретно сьогодні брав, коли до відео готувався. Тобто, що тут відбувається? Тут теж відкривається Нью-Йорк, забирається ліквідність Лондона, лой. Це що відбувається на фоні того, що у нас цикл дня. Ми вийшли, зайшли в Азію і продовження цикла дня повинно бути. І це як і всі інші трейди. От. І тому я вирішив, що я спробую ще раз зайти. І, в принципі, да, я забрав знову, я не жадничав, просто забрав 2R і все. Це ризиково. На дистанції поки не можу сказати, як це прибутково чи не прибутково. Краще, звісно, ці ресвіпи не брати. Але я щось тут був дуже-дуже впевнений в тому, що це відбудеться. Там, скоріше, було на наступний раз я буду зберігати LTF додатково, да, таких ось ситуацій, якихось спорних, і вам буду показувати, що там було цікаво, тому що там на М1 треба дивитися. Тут теж шалена полка, але вона була забрана не в Лондоні, вона була забрана в Нью-Йоркі. Тобто я тут в моменті, хоч вам і показував стоп-лосс з такими двома полками, що воно не працює. Бачите, такий трейд, звісно, все це відбиває, всі ці стоп-лоси. Просто мені в моменті здалося, що не то, що здалося, я в принципі так думаю, що обсягів в нью-йоркській сесії настільки багато, що тут можуть розвернути ринок. Тобто вони це все забирають і повністю розвертають ринок в шорт. От, тому вирішив, тут теж, виходить, Нью-Йорк відкрився, трошки поторгувався, забрав все. І Лондон, і Сідней, і цей Франкфурт, і Азію, тобто все позабирав, розворіт, шортова структура, тому 1 до 3 і все. І додому. Те саме. Боси, прийшли, забрали, пої була або тут, все. Тейк, ви бачите, я навіть на продовження не тягнув, чисто локально 1 до 2 забрати. Більш ризикова угода, такі стараюсь менше зараз торгувати, але в цілому ця відпрацювала. Чому? Тому що контртренд, це раз. Тому що ліквідність більше 2-3 днів, це 2. Я не знаю, як вона зараз впливає на ринок. Не то, що зараз, вона, в принципі, тут могла бути якась проторговка і продовження. Коротше, це ризикова угода, але в цілому вона відпрацювала. Я би не беріть до уваги прям таку угоду. От, такі краще пропускати. Тобто, да, оце клас. Оце клас. От такого формату, тільки, звісно, без пересівів. Це просто додав, щоб ви просто побачили, що да, таке краще не торгувати. І знову таки контртренди. Знову Нью-Йорк, знову сесія забирає Лондон. І дивіться, не важливо знову таки відкриття. Важливо, де є відкати. Відкати забрали, бос дали, шорт на продовження, все. Тут забирав в ціль, тому що і структура була шортова, і опять-таки фейки. Загнали в лонг, загнали в шорт, да. І тут ще, до речі, можна було і лонга відкривати, я вже не став, тому що вже тейк закрив, та і все. Наступна угода, бачите, було стільки угод, що знову-таки на півгодини відео розтягнулося. Але, я думаю, що воно максимально цікаве. Дуже схожа угода. Нью-Йорк забирає теж. Скажімо так, тут, звісно, да, він забрав закриття. Ось. Не закриття, да, от
оцю передостанню січку перед Нью-Йорком, він її забрав. Але в цілому я вважав, що це все ж таки премаркет Нью-Йорка забирає ліквідність Азії, частини Азії. От, і на цьому розвертався. Ну, теж не супер угода, тому що вона, в принципі, тут не люблю такі моменти, коли, от, дивіться, в мене структура лонгова, да, а отут є такий тимчасовий чоч. І коли ти береш угоду, тобі непонятно, цей чоч це просто якась така була глибока корекція, да, і в нас зберігається все ж таки лонг. Чи що тут. От. Але в цілому тут все гаразд, бачите, якраз по тейку і розвернулись. Тобто мені тут теж, скажімо, вдача підвернулась, улибнулась. Отак от. В цілому, якщо брати тут по тренду, то я тут для себе угоди не бачу. В цих ордерблоків я таке не беру. Ну і в принципі, що тут у нас тут стоп-лосів тут немає. Це таке просто це, скажімо так, тут тільки заганяли шортистів. На оцих рухах тільки шортистів заганяли, яких потім відстопили. Тому алонгувати в це просто від такого блока, який нічого. Це просто звичайний там літовський блок, я їх вже не торгую. Тому все. Тому це я навіть не дивився для себе. Так, ну і останні тут уже угоди. Теж Нью-Йорк забирає максимум сесії Азії і частину сесії Нью-Йорка з минулого дня. Ну, тут він майже, там буквально натік він щось, ну, я б сказав, більше, що не забрав. Але я вирішив все ж таки зашортити, тому що забрали теж дуже багато. В принципі, в цілому повністю ринок розвернувся. Теж дуже складна була ситуація, тому що, ну, бачите, да, бос, потім чоч, потім знову бос в шорт, потім знову, коротше, такий дурдом був, що. Але в цілому по циклу дня теж рухався, тому що свінг-іуди вийшли з Азії вниз, вийшли вгору, і, в принципі, на продовження. Тобто можна було тягнути шорта далі, але. Якщо ви дивились мої попередні звіти за місячний прибуток, то оце на потягнути я стараюсь все ж таки, якщо такі, да, більш великі, я стараюсь робити тоді, коли 10% плюс. Коли я там ще набираю, да, цю позицію 10%, то такі угоди на потягнути не дуже хочеться, тому що ринок може розвернутися в будь-якому місці. І складно, ну, прогнозувати, куди він там піде далі, навіть структурно. Тобто, якщо знову такі угоди брати, да, на потягнути, то це точно вже коли впевнена якась структура йде. Тут угода теж Нью-Йорк, дуже велика Азія в цілому, але Нью-Йорк забирає лой плюс блок гарний тут був. Ну, він не супер гарний, але, коротше, гарний, нормальний. В цілому, да, забираю я угоду, вона теж контртрендова. От. Ну і, в принципі, ось так. Що у нас виходить? Ну, виходить ось так. Виходить, що 3 тейки було, коли Лондон забрав ліквідність вчорашнього дня. Тобто 7 тейків, коли з допомогою якоїсь пої, і 16 тейків було, коли Нью-Йорк забрав якусь ліквідність. Тому, коли я робив минулі звіти прибуткові в кінці місяця, ви бачили, що сесія Нью-Йорка, вона більш прибуткова. Це якраз через те, що, ну, ви самі бачите, тобто, і, ну, додати навіть нічого, що виглядає воно реально цікавіше торгувати Нью-Йорк. Тобто ти не паришся зранку, не шукаєш в тому Лондоні непонятно що, в тебе є на Нью-Йоркі чітка ціль. Відкривається сесія Нью-Йорка, вона забирає якусь ліквідність важливу, заходиш, якщо ще й по структурі, заходиш по структурі, протягуєш його там в шорт або в лонг, і все, і в тебе більше тобі нічого не треба. Додав такі якісь моменти незначні, але в цілому, в принципі, все. Я сподіваюся, що у вас теж якісь були такі схожі угоди. Якщо ви ведете щоденник, подивіться, може для себе щось підчеркнули. Якщо у вас були пару-тройку угод по Нью-Йорку, дивіться його більше, тому що бачите, скільки таких класних угод. Ну і що, наприкінці, для тих, хто додивився до кінця, я покажу все ж таки вам угоду, яку я сьогодні теж брав. Так, зараз я не підготувався тут. Так. Фунт, це був фунт. Ось. Така, друзі, сама сьогодні угода. Теж це було описано в Діскорді. Тут теж я брав через ResSwap.
Що відбувається? Відкривається сесія о 15:00, забирається ліквідність. Ну, дивіться, от, якщо ви передивитесь ще раз скріншоти, які я вам показав в Нью-Йорку, воно ну, просто однаково. Постійно. Так це, дивіться, ці угоди я зібрав за 4 місяці. За 4 місяці угоди. Розумієте? Тобто це не просто якась там череда в один місяць. Це вже за цілий там квартал. Коротше, ну, і вони дуже-дуже схожі. Ось вам, будь ласка, і буде вам щастя. Не треба нічого вам більше і придумувати. Якщо перейти на М1, чого через ResSwap? А того, що в моменті, я не знаю, що це було, ну, зробили отакий от прикол. Тобто я для себе, ну, я тут і трошечки поспішив, я заходив, перше моє відкриття, перше моє було ось тут. Ось тут. Тому що ми забрали ліквідність. У нас ось по цій лінії буде сформований злам структури в шорт. І коли ми підійшли перший раз і пішла корекція, я зрозумів, що ага, тут або зараз вже розвертаються, або з другим підходом. Таке я теж дуже часто бачу, це вже на, скажімо так, більше на досвіді. Що з другим, там, з третім, ну це як рівень. Чим частіше підходять, тим скоріше за все його проб'ють. І я просто тут в моменті, коли побачив, що ціна відкривається і спускається, я просто затиснув по ринку. І так виявилося, що тут на лої я прям, ну от бачите, да, от свічка, от прямо так реально відкрився. Отак на мінімумі відкрився. І відразу пішов оцей сильний всплеск. І мене тут просто по спредах у цьому максимумі прикрило. Дуже обідно, але коли ринок розвернувся і пішов сюди вниз, я зрозумів, що це просто якась локальна маніпуляція. Тобто мій підхід, моя історія по М15, вона працює. Вона працює. Просто була якась маніпуляція максимально дивна, тому що я дивився на сайт, новин ніяких не було. Не знаю, що це було. Ну, опять-таки, таке буває. 2R забрав. Ну, в цілому виходить, що один, але ну, теж нічого. По крайній мірі, скажімо так, не в убитки, а в плюсі. От така була сьогодні угода, друзі. Дякую, що задивились до кінця. Підписуйтесь на Telegram, на YouTube підписуйтесь. Ще раз нагадаю за Discord. Всі ці угоди були розібрані в Discord. Все це зраночку або ближче до Нью-Йорка. Все це демонструю, показую. Проб теж, який ви минулого разу бачили, як я його пройшов на звіті, це теж я проходив його через Discord. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на Telegram, приходьте в Discord, приходьте на навчання, кому треба. Все, друзі, гарного вам вечора. Бувайте!